Я маю особливі навички, завдяки яким перетворю ваше життя на жах. Тільки посмійте зачепити дорогих мені людей. Я буду вас шукати. Знайду і тоді вб'ю. Ну, абло, Францес. А патрон, саме ель патрон. Коп на драйві, порятунок бабусі. Мою бабусю викрав небезпечний картель. Хочу, щоб я дістав 2 чарівних смарагди. Дали 3 дні, інакше її вб'ють. Добре, Томе Крузе. Ми тебе не кинемо, ми команда. Та не ховайтеся, я знаю, хто ви. Давід Гетта! Валя, міксей! Я хочу побачити ваші руки! Ти знаєш, мабуть, не треба втручатися. Швидше! Обережно, моя мама! Вони вбили мого Франциса! От курва! Старий хрін не здох! Woohoo!